Воєнний стан – не час для вживання алкоголю. Крім того, що зараз заборонили продаж спиртного, в області діють жорсткі правила для водіїв. У чоловіків та жінок, які сіли за кермо під впливом оковитої чи наркотичних засобів, автівку одразу ж конфіскують і транспортні засоби передають на потреби військових. За 6 днів патрульні поліцейські на дорогах Буковини спіймали 20 таких порушників. Їхні автомобілі евакуювали на арешт-майданчики і далі за потреби будуть використані військовослужбовцями. Не час для цього, щоб вживати, а треба мислити в тому напрямку, що є дуже велика небезпека. Люди мають розуміти, що відбувається в Україні. Це абсолютно правильно і виважена річ. В умовах військового стану, я думаю, це навіть необхідність, тому що дехто дуже легковажно ставиться до даної ситуації. Окрім того, митна служба конфіскувала 3 вантажівки на російських номерах. Раніше вони поповнювали склади окупанта, а тепер фурами відправлять гуманітарну допомогу у прифронтові міста та села. До слова, силам тероборони теж вкрай бракує транспорту. Тому буковинців закликають за можливості на потреби армії передати у тимчасове користування вантажівки, автобуси та автомобілі високої прохідності. Ця техніка, яку наші буковинці, наші краяни нададуть військовим частинам, вони надають її не тільки військовим, вони надають всім нам, тому що від цього залежить захист кожного і наших родин, і нашого міста, і загалом нашої країни. Мар'яна Кибич, Чернівецький промінь.